Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Працюємо для вас, аби повідомити, знову ж таки, вкотре важливу інформацію. Я впевнена, що ви десь уже читали між рядків у пресі про те, що у випадку загрози радіаційної небезпеки придеться приймати населенню калій-йодид. Ну і зрештою, чого чекати у випадку радіаційного забруднення нам, волинянам? Як до цього підготуватися? Чи можна буде пити воду із крана, чи купувати її у пляшках? Ви знаєте, про усе це не тільки ми спробуємо в нашому ефірі розпитати, аби... Ну, краще, хай ми будемо це знати, але воно нам не знадобиться. Отож, у цій студії Ольга Гусєва, вона лікар з радіаційної гігієни відділу профілактики неінфекційних захворювань Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Мої вітання вам, пані Олю. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала, щоб людям краще знати і бути готовими. Я просто так одразу вас запитаю, якою базою ми користуємося, от, щоб підготуватися до випадку вибуху, не дай Боже, на Запорізькій атомній електростанції? Базою того, що сталося після Чорнобиля? Після того, що сталося, так, в нас залишилася напрацьована хороша база нормативна і відповідно, але час вносить свої корективи відповідно, тому що змінюється події. Якщо у нас була Чорнобильська аварія, там був задіяний лише один блок при аварії, то ми не можемо сказати, що буде надалі. Скільки у нас в Україні працює поблизу 15 енергоблоків. Поблизу з нами з Волинської області є і Рівненська, і Хмельницька атомна електростанція, які в радіусі там від 64 до 130 кілометрів. Ну, ви знаєте, що зараз події на Запорізькій атомній електростанції є неоднозначні, тому що вона знаходиться на неконтрольованій нами території, і ніхто не знає, що може трапитись в будь-який час. І тому я рахую, що ми повинні бути застережливими і подумати про наше майбуття, нас, наших дітей, як ми можемо захистити себе під час, не дай Бог, вибуху. Якщо говорити про ось так, якщо коротко і концентровано сказати, що це таке ось вибух на атомній електростанції? От правильно, ми собі згадуємо події 86-го року, можливо, хтось вже прозабув, але якщо пояснити, що це за хмара, з якою кількістю небезпечних мікроелементів з таблиці Менделєєва викидається ось в атмосферу? Значить, ядерна аварія – це подія, яка пов'язана з втратою контролю над ядерним джерелом. Об'єктом. Над ядерним об'єктом, так. І, відповідно, і там відбувається ланцюгова реакція, що може викликати ядерну подію з виходом радіоактивних речовин і продуктів їх ділення. Що це за радіоактивні речовини? Ми будемо так простими словами людям розповідати. Значить, радіоактивні речовини, в першу чергу, це можуть бути такі, як от були у нас на Чорнобилі, радіоактивний йод, продукти цезію, стронцію, плутонію, ну і ще багато інших, які з таблиці Менделєєва, але дослідження по яких практичні лікарі от області ми не робимо. Ми проводили і проводимо дослідження згідно наших нормативів тільки на ті радіоактивні речовини, на вміст радіоактивних речовин, такі, які можуть потрапити з питною водою, з продуктами харчування в наш щоденний раціон. Тому нормативними документами затверджені допустимі рівні вмісту радіонуклідів, продуктах харчування, лікарській сировині, питній воді. Ось і цими нормативними документами ми щоденно керуємося. І порівнювати. На випадок загрози ми можемо те, що нам природньо важливо і життєво приносить здоров'я, і що може здоров'я
здоров'я вже не приносити. Так. Якщо так. його буде більше. Накопичення. Накопичення. Чому небезпечний такий цей радіоактивний йод, про який говорять усі? І от зараз якраз будемо говорити про найцікавіше. Чому нам потрібно вберегти, не дай Боже, у перші 6 годин після вибуху нашу щитовидну залозу? Ви знаєте, щитовидна залоза – це такий маленький орган, але він приймає участь в виготовленню гормонів. Гормонів, так, тиреоїдних гормонів, які відіграють важливу роль в обміні речовин. І тому перша справа, яка може, перше питання, яке може виникнути в нас в разі ядерної незапланованої події – це як уберегти населення області, в першу чергу дитяче населення, тому що дітки найбільше страждають від впливу цього радіоактивного йоду, і ми його маємо, населення має його, яке ж проживає на нашій території, ну, на інших територіях, замістити калій йодом. Тобто, це його заміна, фактично. Заміна, да. Тільки то є радіоактивний йод, а це калій-йодід, який населення приймає під час випадкових таких от незапланованих подій. Дивіться, повинно так приймати. Виходить, що щитовидна залоза, як кажуть і порівнюють експерти, настільки має жагу до споживання йоду, якщо ми не замінимо його в таблетованому варіанті, вона просто накопичить у себе радіоактивний йод. Вона просто його споживає дуже швидко, так, правильно? Так. Я от просто банальне запитання. Йод в краплях, що це за панацея? Чи вона нас зможе врятувати? Ну, у відповідності з наказом МОЗ, України, значить, ніде не згадується йод в розчині. Ми повинні рекомендувати населенню прийняття препарату йодістого калію у відповідності до визначених норм для дитячого і для дорослого населення в таблетованій формі. І спочатку має бути однократний прийом, а уже коли, не дай Бог, підуть події повторно, будуть викиди радіоактивного йоду, то тоді повторно. Але це має нам говорити місцева влада. СНС? Да. Ми, населення не може саме для профілактики приймати, от навіть зараз, от захотіла людина приймати йод, це неправильно, тому що може викликати ще більші ускладнення в організмі людини. Якщо людині, населенню, якщо не показано прийом калію йодиту. Йоди. Ви знаєте, просто навіть вже дехто говорить, що потрібно там і сіточку йодом намазувати на тілі. Ну, це все просто як якесь плацебо, знаєте, так? Да, я зустрічала також в інтернеті, особливо маленьким діткам, робити сіточку, щоб йод смоктувався в організм. В принципі, теоретично це так, але науково, як це доказано, я не можу дати відповідь на це питання. Що говорить міністерство з приводу прийому? Найбільше, ви сказали, все ж таки, дитяче і молоде населення, так, правильно, яке так. обов'язково да. має отримати, ми потім запитаємо, да. хто його має роздавати, цей калій-йод. Що пише наказ міністерства? Значить, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, немовлята від народження до одного місяця мають приймати 16 міліграм йоду. А таблетка у нас українська, наскільки я чула, 250 міліграм має. Ну, наша українська таблетка. Ну, так, значить, так говорять. Ну, значить, її треба поділити. Так. Поділити. Що говорять для дорослого населення? Діти від одного місяця до трьох років – 32 міліграма. А ось діти з 3 до 12 років – уже 62,5 міліграма. І діти старше 12 років та дорослі мають отримувати 125.
Правильно, половинка виходить цієї таблетки. Так. А там, відповідно, четверта частина і, відповідно, менша шоста частина. Так. Взагалі, ось за ким правило роздачі цього калію йодиту, тому що є таке правило, всі 30-кілометрові зони будь-яких атомних електростанцій, вони вже мають передбачені запаси для свого населення в межах 30 кілометрів. Ну, тобто, це, знаєте, кров з носа, вони обов'язково мають його мати. Так. А що в нас, от з приводу наших територій? Ми тут теж недалеко, знаєте, від Рівненської атомної. Там, де є 30-кілометрова зона, 30-кілометрова зона від Рівненської АЕС, там згідно вказівок, значить, повинне на все населення бути забезпечено на випадок аварії йодистим калієм, яке проживає в радіусі дії 30-кілометрової зони АЕС. Тобто вони найбільше під ризиком, так виходить, ті, хто там живуть. Так. Ось з приводу нашої місцевості, це вже за ДСНСниками чи за управлінням охорони здоров'я? Ви знаєте, ну це треба запитати в компетентних органів. Я не можу дати конкретну відповідь. Хто би мав би роздавати? Хто це має займатися цим. Але що якісь запаси цього препарату в кожній області мусять бути. Мусять бути, звичайно. З приводу того, хто би мав, знаєте, от тут такий момент важливий. Кожного дня, фактично, ми коли дивимося на прогноз погоди, на рівень вологості, ми знаємо, що виміряється гамафон, там 12 мікрорентгенів за годину. Так. Так? За ким ця функція? Хто має стежити за цим рівнем? Хто його буде виміряти? Ну, це, можливо, безпосередньо і ваш значить, відділ. Значить, відповідно до нашого положення, ми проводимо вибірковий контроль по визначенню гамафону в населених пунктах, контрольованих населених пунктах області. І згідно вказівки Міністерства охорони здоров'я, ми також подаємо щоденно всі дані по гамафону, передаємо в Міністерство охорони здоров'я. Зараз цей рівень, який стандартно залишається на території нашої області, от фактично там відколи почали міряти, там, ну, хай з 91-го, з Дня Незалежності? У нас, ні, в нас моніторингові дослідження проводилися згідно нашого положення постійно. Але з настанням оцих подій, що ми маємо сьогодні, то ми щоденно цю інформацію узагальнюємо і передаємо згідно вказівок міністерства. Так. Що в нас по території? 12 мікрорентген стандарт? Так, ну в нас буває 10, 11, 12, 12,5. Це природній наш фон, волинський природній фон. Що є небезпечно, якщо дивитися ось на ось такий радіаційний фон, ну так його назвемо, так? Так. Що є вже небезпечним? От маємо ми 12 і до цього вже нібито звикли. Що є небезпечним? Ну, небезпечним може бути фон, який більше 30 мікрорентген. Це не наскільки небезпечний, але це вже буде фон, який неприємний для нашої області. Це буде хоч по місту гамафону у нас немає таких контрольних рівнів, щоб сказали, що от в цьому районі чи в цій області має бути 25, в цій має 30, в тій має. В залежності від того, яка це порода, від породи, яка, якщо є кам'яні ці поклади, так, поклади, да, там буде більший радіаційний фон. Якщо рівнина, так як у нас, ріки, там, озера, то у нас фон, наш фон, волинський, 10, 11, 12. Навіть якщо буде 15, 13, 14, це нормальний фон. Але це для нашої області нормальний фон. Але от ви кажете, 30, добре, припустимо, 100, 200, так. Це вже багато мікрорентген на годину. Це вже повинно насторожити. Насторожити населення, насторожені відповідні служби, тому що може бути, знаєте, тож не обов'язково втрата контролю над якимсь ядерним джерелом. Ось є такі технології, де використовуються джерела нізучого випромінювання. Яким чином воно попало в навколишнє середовище? Це не значить, що по всій області в нас має бути такий 20, чи 30, чи 40.
Якомусь окремому районі, так, може бути. Якомусь окремому місці, навіть не районі. Це локальне така подія. Якщо уявімо, ось радіаційне забруднення навіть в період так вибуху Чорнобильської атомної дійшло, ви знаєте, не то, що на Білорусі, дуже далеко, і навіть супутникові дані, навіть на Норвегії, уявіть собі, бачили заміри, які показували значно збільшення рівня радіаційного фону. Що є небезпечним, коли хмара, знаєте, вона непередбачувана? Це не тільки за день ми можемо відчути цей наслідок. Так. Що тут ми можемо сказати? По хмарі. Як утворюється хмара? І що ми можемо сказати по хмарі? По хмарі ми можемо визначити, який потужність радіоактивного викиду, який був викид. За допомогою тривалості існування вогняної кулі, а далі уже за допомогою максимального підйому оцієї хмари. Це не просто гриб. Получається спочатку гриб, а потім вже з того гриба получається хмара. Яка висота цієї хмари, ми можемо сказати, яка активність може бути, ну от я показую картинку цього гриба. Оце такий гриб. От. І потужність цього вибуху, наприклад, вогняна куля. Вогняна куля, вона тримається дуже маленький період. Її не кожна людина може навіть помітити. Наприклад, якщо потужність вибуху буде 10 кілотон, то ця вогняна куля, гриб, буде триватись 2,2 секунди в повітрі. І далі вона вже переходить в хмару. Якщо, наприклад, буде 500 кілотон вибух, значить, ця термін існування вогняної кулі 7,9 секунди. Ну, якщо вже 1000 тонн, то вже ця вогняна куля буде триматися всього, більше це 10 секунд. Уявіть собі, з приводу цього тонажності, це заміри з Хіросіми, чи це вони на Чорнобиль посилаються? Це 1000 тонн, 500 тонн. Це замір, це інформація з різних джерел. У нас було декілька аварій. І з Хіросіми, Нагасакі, і в Америці була ця аварія. І тобто воно виміряється в тонах? Так. Ось. А за допомогою підйому цієї хмари вогняної, можна визначити також потужність вибуху. Ну, наприклад, якщо висота хмари буде 5,4 кілометрів, то вже населення буде знати, що вибух стався потужністю 5 кілотон. Якщо буде вибух, якщо буде висота 25 кілометрів, то вибух, потужність цього вибуху була 10 тисяч кілотон. Уявіть собі, яка, тобто від цих замірів фізичних, яка дійшла до того, скільки ж вибухнуло в повітря. Тобто ви собі уявляєте, яка ця хмара, яка може накрити всю територію не тільки України? Так. Ну, ця хмара, ви розумієте, це ж в залежності від того, куди буде направлення вітру, туди та хмара буде йти. Вона несе в собі радіоактивні ізотопи, які небезпечні для здоров'я людини, різний вид радіонуклідів, які приймають участь у цій ланцюговій реакції, яка відбулася при викиді на ядерному реакторі. Я тут одразу про цей момент, який ми будемо зараз говорити далі, про зовнішнє і внутрішнє опромінення, яке виникає у випадку, знаєте, вже зустрічі з тими наслідками ось тої хмари, яка виникла після цієї вогняної кулі. Внутрішнє і зовнішнє опромінення чим відрізняється? Коротко. Значить, зовнішнє опромінення – це опромінення, яке отримує людина ззовні. Тобто, стався вибух, і людина, населення отримало певну кількість тих радіонуклідів, які потрапили в зовнішнє середовище. Лише в навколишнє середовище. Повітря. Повітря, так. Тобто людина собі гуляла, вона на собі їх отримала. І вона на собі їх отримала. Це, тобто, на відкритій ділянці шкіри, волосся, тіла і всього решта, одягу. Якщо людина отримає вже ось це зовнішнє опромінення, що робити з одягом і з собою? Значить, відмивати? Ну, обов'язково. Якщо людина отримала зовнішнє опромінення,
то потрібно обов'язково при можливості замінити цей одяг. Просто його викинути, тому що вона не буде знати, яка там активність. Розумієте, можливо, вона в перші години отримала саме великий викид цих радіонуклідів, і, відповідно, доза була дуже високою. Відповідно, треба його за мішочок целофановий і викинути. Разом зі взуттям? Разом зі взуттям. Значить, якщо немає такої можливості, в людини немає що одягнути, чи перевзутися, значить, вона повинна ретельно, щіточкою, мокрою, вологою витерти цей одяг. Ось, ну, безперечно, не одягати його зразу, замінити щось інше, ну, але як запасний варіант можна лишити, але при тому, якщо є можливість провести заміри тому одягу, чи якщо є можливість, да, якщо є можливість, чи багато там мікрорентген, чи там небагато мікрорентген, чи можна його одягати, чи не можна. З собою відмиватися потрібно? Обов'язково. Треба не то, що відмиватися, а треба повністю змити з себе весь бруд, який могли отримати людина на вулиці. Це помити обличчя, помити руки, помити все тіло. Волосся обов'язково. Волосся обов'язково. Помити мильним розчином, і то декілька разів. Не один раз, тому що інколи не можна все. А от, наприклад, вушні раковини обов'язково ватним тампончиком також протерти, тому що все може бути досконало. Дивіться, якщо людина все ж таки на вулиці і вона знає про можливий вибух, потрібно ховатися в укриття. Воно нас забезпечує, убезпечує фактично від проникнення радіації чи ні? Обов'язково. Це самий перший метод захисту, який може бути на вулиці, тому що ніщо так не може забезпечити, в людини немає під собою зараз радіоактивного йоду, наприклад, інших препаратів, дозиметра, так. Ось, і тому укриття, це в першу чергу має бути десь на дорозі, по вулиці людина йде, повинна зразу зайти в це укриття. Причому, що я хочу сказати, якщо немає укриття, хоча б в будинок, в квартиру. Да. Це теж, також є захист. Закривати квартирки і вікна. Обов'язково закривати вікна, квартирки, вентиляційні канали. В разі якихось є тріщин там, чи не, то треба заклеїти можливо, навіть скотчем якимось. Скотчем, так. Можливо, якісь там, ну, там, де прогалини, де пропускається повітря. Так. Чи потрібно, от знаєте, часом наголошують, там ставити мокру ганчірку при вході біля дверей, мити обов'язково там підлогу часто? Так. Якщо йде процес радіаційної аварії, відбуваються відповідно ці викиди, то обов'язково має бути на вході тряпка намочена, і обов'язково її час від часу витирати, ну, не цією тряпкою, а іншою тряпкою, пиль в кімнаті, тому що може, ну, якимсь чином проникати через щілинки та повітря ззовні. Так. Щодо внутрішнього опромінення і споживання продуктів, які будуть забруднені? Ну, внутрішнє опромінення – це опромінення людини за рахунок споживання радіоактивно забруднених продуктів. Ну, так, як у нас трапилося після аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, ви знаєте, що аварія має декілька фаз. Перша фаза – це гостра, вона недовгий період, до місяця. Середня фаза – 1-2 місяці, і вже далі – це вже довга фаза, довга фаза, яка тримає більш декілька років, десятки, двадцяти. Скільки йде період напіврозпаду радіонуклідів? Вона в нас досі ще триває, ця довга фаза. У нас фаза, вже і закінчився період напіврозпаду, тому що там 29-30 років це зі стройців. Але в нас іще іде, не є забруднені продукти, тому що вони
залягли. Особливо це в лісах відчувається. Тому що якщо тут проводились на полях певні контрзаходи, знесенням всяких мінеральних добрив, культивація, залуження, призалуження було проведено, то в лісах, ви знаєте, там ніхто нічого не міг робити і не може робити. І ті радіонукліди, які випали ще 34 роки назад, вони там і знаходяться. І, відповідно, потрапляють в траву, яка там росте. Потім в молоко корови, яка його з'їла, і так далі. Так. Потім м'ясо, в інші продукти харчування, які ці. Ну, найбільш забруднені в нас, ви знаєте, зараз лісові ягоди і гриби. Це найбільш, де ми знаходимо високий вміст або навіть і перевищення. Дивіться, я от навіть, якщо от раптом станеться вибух, я все-таки вірю, і, знаєте, будемо молити Бога, щоб, не дай Боже, не було такої небезпеки над Україною. Кажуть усі, споживати воду, там, будь-які продукти, ті, що є в консервах, або ті, що міцно запаковані. Правильно? Правильно. Тобто не мають контакту правильно. З повітрям. Правильно. Так? Правильно. Правильно. Не мають, в закритому вигляді мають бути. Обов'язково. Навіть якщо сім'я приготовила щось, вона має в лоточок з доброякісних продуктів, ще не було аварії, приготовила, вона має все спакувати в лоточок, закрити плівкою і сховати в холодильник. Тобто як метод захисту? Як метод захисту, ну да, щоб не пропало. З приводу води, її можна вживати з пластикових пляшок, чи можливо там з підземних вод, якими користуються сьогодні водоканали? Ну, я думаю, що якщо буде продаватися в торговельній мережі в пластикових пляшках, то безперечно ця вода пройшла контроль. Це не є з поверхневих якихось джерел, а це є з підземних. А населення, яке проживає в містах, має споживати воду, яка подається, у нас вода з підземних джерел іде. Туди так не потрапляють? Звісно, туди ті радіонукліди не можуть так швидко туди поступити. Ну, а з приводу, знаєте, отого такого опромінення, як, до прикладу, знаєте, не дай Боже, там з'їсти яблука, якби це зараз було, які на вулиці, виноград, якісь достигші картопля, овочі, все решта, воно вже може піддатися забрудненню, оце все? Ну, якщо трапилася аварія в перші дні, це вже може піддатись забрудненню. Не треба чекати місяць, два, три. Уже будуть і яблука забруднені, все. І овочі. Все буде забруднено. Тому що радіонукліди попадають на навколишнє середовище, відповідно попадають на одразу фрукти. Так. Тому треба ретельно мити всі фрукти, овочі. Ну, якщо овочі вирощуються на радіоактивно забруднених ділянках, от у нас є чорнобильського походження Камінь-Каширський, Любешівський, Маневський, спочатку то було, то ми рекомендували. Це перші роки після аварії. Зараз уже ми не знаходимо забруднення в цій продукції, перевищення вмісту радіонуклідів. А раніше ми рекомендували, тому що людина все рівно має споживати і гриби, може споживати, але якщо проведена правильна технологічна обробка всієї цієї продукції. Відповідно, ми давали рекомендації в пресі і в засобах масової інформації, і на нарадах завжди це все розказувалося, які методи обробки харчової продукції, щоб зменшити вміст радіонуклідів. Молоко, наприклад, да, молоці може бути багато вмісту радіонуклідів, тому що йде випас худоби в лісах. Але якщо його перепустити на сметану, творог, ну, сир, значить вміст радіонуклідів зменшується наполовину або навіть на одну третю. Пані Олю, на сам кінець, якраз завершується наш ефір, що би ви порадили населенню? Ну, в першому випадку ми завжди говоримо не панікувати, зберігати, знаєте, спокій і тверезий розум, тільки тоді можна прийняти правильні рішення. Так. Але от з приводу незловживання зараз калієм йодитом і препаратами йоду, який, можливо, рекламують в інтернеті, що би ви на сам кінець сказали? Ну, я сказала перш за все, що бути дуже сильно не приймати до серця будь-яку подію, тому що рано чи пізно все
проходить. В даному випадку, ну, я б порадила не закупати того, тих препаратів, які, можливо, вони нікому не знадобляться в цей момент, а, можливо, через місяць, їх просто вже ніхто ніде не зможе знайти, розумієте? І таким чином, ну, місяці ще час, інтервал дії цього препарату ще можна дозволити собі. Якщо це пройде рік, людина його не використає, і він вже буде непридатний подальшому для використання з метою профілактики впливу йододефіциту. Так. Тому треба бути обачним, знаєте, треба і стежити за повідомленнями. Обов'язково. Я впевнена, що ви на своєму сайті напишете, якщо раптом рівень буде загрози звичайно, вищий. Звичайно, ми кожний день надається інформація по рівню забруднення гамафону. По не тільки по місту Луцьку, а по всіх контрольованих точках, які в нас є в районі. Це всі точки, де ми проводимо щоденно, декілька раз на протязі дня ці заміри. Ви знаєте, я так просто буду вірити, що там більше 12 мікрорентген не буде, і ми будемо залишатися, знаєте, хоча б в безпеці, без цього ядерного тероризму, дай Бог. Так знаємо, що йде війна, нам ще тільки не вистачало цієї ядерної аварії. Пані Олі, я вам дякую за ефір на 12-му інформаційному. Всього вам доброго, будьте здорові. Усім глядачам теж по тобі екрану обов'язково нагадую, щоб вони були здоровими, переглянули наш ефір на YouTube-каналі 12-го каналу. Ми говорили про можливий, знаєте, не дай Бог, можливий вибух на Запорізькій атомній електростанції, про те, що може бути, і зрештою, як себе вберегти. І про препарати калію-йодиду теж згадувала. Тож будьте з нами, не перемикайте, ми працюємо, щоб ви знали більше.